Нещодавно в Костянтинівському навчально-виховному об'єднанні номер 1 «Таврія» відбувся інтеркультурний пісенний фестиваль «Співоча родина». В ньому взяли участь батьки учнів та самі школярі, вчителі навчального закладу та випускники різних років. За словами директора школи Тетяни Шабанової, фестиваль покликане виховати у дітей дружнє ставлення до представників різних національностей. Цей проєкт започаткували, запропонували батьки разом з учнями при опитуванні, які б заходи вони хотіли провести в рамках інтеркультурного проєкту. Навіть у фестивалі приймуть участь дві родини, учні, діти яких закінчили нашу гімназію. Це родина Іліних, будуть співати мама Ірина з Миколою, і родина Зубко Олени Вікторівни, яка працювала в нашому начальному закладі заступником директора з виконаної роботи, та її сини Олексій і Сергій. Тетяна Шабанова приємно вражена тим, що колишні випускники не забувають свою рідну домівку, а навпаки всіляко допомагають школі. Спонсором нашого заходу виступає наш колишній випускник, яким ми дуже пишаємося, депутат обласної ради Запорізької області Сухина Вадим Миколаївич. Він нам придбав солодощі, квіти для нагородження наших учасників. А відомі українські та іноземні пісні, що пролунали, зарядили присутніх позитивним настроєм. Всі радо підспівували дітям та їх батькам. Учасники фестивалю отримали солодкі подарунки та квіти.